Нова американська адміністрація повинна отримати реальну інформацію про те, що відбувається в Україні і чому Україна дуже важлива для Сполучених Штатів і в цілому для світу. Завдяки нашій спільній роботі з американцями протягом останніх 3 років ми досягнули значних результатів в реформі поліції, Міністерства оборони, Національної гвардії, українського війська, антикорупційних органів, реформи системи освіти. І під час моїх зустрічей з новою американською адміністрацією перше питання – це геополітичне. Україна важлива для світу. Покажіть і докажіть Путіну про те, що нова адміністрація буде підтримувати Україну так само, як підтримувала протягом останніх років. І друге, нам треба далі продовжувати ті спільні проекти, які є між Україною і Сполученими Штатами Америки. Перший блок – це поліція, другий – це внутрішня безпека і національна оборона, тобто українська армія. І третє – це освіта. Окреме питання, звичайно, що стосується поставок оборонювальної зброї для України. Під час попередньої адміністрації ми це питання піднімали неодноразово, і я сподіваюся, що буде правильна відповідь нової адміністрації, якщо таке рішення буде прийнято.